Оболонський районний суд Києва засудив експрезидента Віктора Януковича до 13 років позбавлення волі. Його визнано винним за статтями про державну зраду та планування, підготовку, розв'язання та ведення агресивної війни. Водночас суд визнав Януковича невинуватим у пособництві в посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, що в діяннях обвинуваченого є склад кримінального правопорушення.